Демонструємо зовнішній стан iPhone 11 Pro Space Gray на 512 ГБ. Зовнішній стан телефону ідеальний. На склі присутні глибокі подряпини ось в цій області, але їх приховує захисне скло. Так їх не видно, ось їх ще дуже. Ємність акумулятора 84%. 512 ГБ. Придбати можна в місті Черкаси, будинок торгівлі, другий поверх біля кафе банка. Також можливо в оплату частинами від Монобанк, Приватбанк, Ощадбанк та Абанк. На 4 платежі без відсотків та переплату.